Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь на наш канал. Низка народних депутатів часто уникає участі у засіданнях Верховної Ради, навіть коли потрібно голосувати за важливі законопроєкти. Наприклад, депутати від партії «За майбутнє» Степан Івахів та Ігор Палиця припинили брати участь у голосуваннях у Верховній Раді ще у 2023 році. Перший пояснює це своєю нецікавістю, а другий – присутністю депутатів від ОПЗЖ. Про це повідомляється в матеріалі одного з українських ЗМІ. Я людина, яка по життю звикла щось діяти або на щось впливати, а оскільки Верховна Рада перетворилася на «піди, нажми кнопку», воно мені не по душі і не до серця. Так пояснив свою відсутність на голосуваннях з серпня 23-го року Степан Івахів. За даними Ради, Івахів не був присутнім на жодному голосуванні з серпня 23-го року. За його словами, він перебуває в Україні і готовий прийти на роботу, якщо його запросять. Ніхто не звертається до мене з проханням прийти на засідання. Якби мене попросили, я би з'явився у Верховній Раді, якщо мій голос був би настільки важливий. Звучить смішно, тобто це ще на роботу мають запрошувати. Тим часом колега Івахіва по депутатській групі Палиця принципово уникає участі у засіданнях Ради. Ігор заявляє, що перебуває в Україні і спілкується з виборцями. А щодо відповідальності за прийняття важливих законопроєктів, емоційно пояснив. А який зміст? Що я там буду сидіти? На кого я буду дивитися? На засідання депутат не ходить, зате рідня Палиці продовжує розвивати бізнес. Синові та колишній дружині нардепа належать готелі на австрійському лижному курорті. В Україні Захар та Оксана Палиці є власниками компанії «Буковель», яка розвиває гірськолижний курорт. Зараз ця фірма будує аквапарк прямо біля гірськолижних трас. Тому не виключення, що Ігор Палиця вкладає усі сили та ресурси в бізнес, а от законопроєкти, від яких залежить майбутнє країни, це вже в нього на другорядному плані. Нардеп вважає, що це важливіші інвестиції в країну, а які аргументи в депутата на те, що він не приходить на засідання, затри отримує свої, певно, немалі зарплати. Чому ж тоді не відмовитися від коштів, якщо ти не виконуєш не те, що неякісно, а взагалі ніяку роботу? Для чого країні такі працівники, які лише отримують зарплату, а користі в прямому значенні від них – нуль? За спостереженням журналістів, більшість засідань Ради регулярно пропускає ціла низка нардепів. Деякі з них мають на це об'єктивні причини, інші або зникли з поля зору абсолютно, або ж імітують активність у соцмережах, не з'являючись фізично в парламенті. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі до нашого відео.